Український уряд організував інформаційну кампанію з протидії коронавірусу COVID-19, який стрімко поширюється по всьому світу. Наразі представники Держпродспоживслужби відвідують шкільні та дошкільні заклади з просвітницькими та роз'яснювальними бесідами. Цими днями вони вже спілкувалися з адміністрацією та педагогічним колективом Великолучківської ЗОШ. Ми повинні, Держпродспоживслужба, разом з іншими спеціалістами, донести щодо профілактики захворювання на коронавірус. Одна з це з наших першочергових задач, тому що школи – то є скупчення дітей, пересікання дітей з батьками, з дорослими. І це є одна з груп ризику, де, можливо, може виникнути захворювання. Педагогам розповіли більше про захворювання, симптоми, а також про важливість відповідального ставлення працівників та роботодавців до власного здоров'я. Основна теза – захворів, сиди вдома. Це ж саме стосується й учнів. На зустрічі також йшлося про рекомендації, як убезпечити себе від зараження, мити руки з милом, обробляти антисептиком, використовувати маски, а загалом уникати скупчення людей. Ця акція проходить у рамках пропагандистської такої кампанії, яка триватиме на протязі тижня, і завдання – це охопити всі заклади загальної середньої освіти і дошкільні навчальні заклади, розказати основні такі аспекти саме боротьби проти коронавіруса, про дотримання особистої гігієни, тому що основне завдання освіти і закладів освіти – це все ж таки уберегти дітей від поширення цієї інфекції. Щодо антисептиків, їх для шкільних та дошкільних закладів району пообіцяли закупити. Напротязі цього тижня ці додатково навчальні заклади отримають дезінфікуючі засоби для того, щоб можна було здійснювати відповідні роботи. Додамо, що інформаційна кампанія про коронавірусну інфекцію в цьому навчальному закладі стартувала ще кілька тижнів тому, адже чимало батьків учнів наразі на заробітках в тих країнах, де зафіксовані випадки заражень. Багато родин мають заробітчан, і є ризик, що ця інфекція може прийти до нас збоку. Заздалегідь, навіть ніби випереджаючи події, в кожному класі на годинах спілкування класні керівники звертали увагу учнів на те, як запобігти захворюванню на інфекційні хвороби. Ну, у нас був і карантин по вірусних захворюваннях, тому коронавірус як один із варіантів цього обговорювалося під час розмови із дітьми. Ми оформили відповідну виставку у бібліотеці, інформаційні бюлетені є в школі. Аналогічні заходи протягом цього тижня мають пройти у всіх шкільних та дошкільних закладах Мукачівщини. 128 об'єктів, 60 у нас садочків в районі, 68 шкіл.